класу «Гастритоп. Гармонія травлення». Мої вітання! З вами Марина Шевлюга і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на вівторок, 23 серпня. Спонсор показу «Гастритол». «Гастритол. Гармонія травлення». Глибокою блакиттю мирного неба та жовтим кольором пшеничних нив огорнути символ України – державним прапором. В новітній історії вперше такий прапор було піднято над будівлею Верховної Ради України 24 серпня 1991 року. Саме в цей день був проголошений акт про незалежність країни. А сьогодні, 23 серпня, ми всі відзначаємо День державного прапора. А якими кольорами заграє погода саме цього дня, дізнаємось за мить. На заході України буде переважно сухо і трохи хмарно. Дощ накрапає лише на Рівненщині, Волині та в Івано-Франківській області. Вночі стовпчики термометрів сягнуть плюс 14, вдень покажуть до плюс 24. Дощ добряче розгуляється на території Східної України, а от грім та блискавку слід чекати лише на Донеччині. Температура повітря в день становитиме 35 градусів, вночі ж до плюс 20. На північ України так само чекають дощі подекуди із грозами. Не змокнути вдасться лише Житомирщині, тут мінливо хмарно. Вдень синоптики прогнозують до плюс 29 градусів, вночі ж до 19, звісно, із плюсом. Цього дня сухими та ледь захмареними будуть більшість областей Центральної України. І лише на території Кіровоградської та Черкаської області пройде дощ і гримітиме. Щодо температури повітря, то нічні плюс 18 градусів змінять 32 градуси в день. Дощі із грозами завітають і на південь України. Сухими залишаться лише Одещина та Запорізька область. За словами синоптиків, денний максимум становитиме плюс 32 градуси, нічний мінімум – плюс 19. У Києві спостерігатиметься дощова днина. Синоптики обіцяють киянам ще й грозу. Нічні ртутні стовпчики опустяться до плюс 17, денні піднімуться до плюс 29. Таким буде вівторок, 23 серпня. Незважаючи на погоду за вікном, дбайте про погоду в колі ваших рідних та близьких. Щастя вам і до нових зустрічей! Спонсор показу «Гастритоп. Гармонія травлення».